Мої вітання, ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». У студії працює Настя В'яткіна. Сьогодні ми будемо подорожувати казковими країнами. Не перемикайте, буде цікаво. Разом із танцювальним колективом «Діти Індиго» запрошуємо вас до новорічної казки. Починалося все на далекому-далекому острові, мешканці якого ніколи не святкували Новий рік. А що було далі, розповість наша журналістка Настя Садома. Веселі пригоди по всьому світу заради того, щоб люди у всіх куточках планети змогли зустрічати Новий рік. Колектив сучасного естрадного танцю «Діти Індиго» та вокальна студія «Малинка» підготувала до зимових свят мюзикл «Спекотна дорога у Новий рік» із яскравими костюмами, цікавими персонажами і мелодійними піснями. На далекому-далекому острові Кламатажера ніколи не буває зими та снігу. А ще його мешканці не знають, що таке Новий рік та подарунки. Уявляєте, який жах? Тож, діти, щоб побувати на справжньому святкуванні Нового року із снігом, ялинкою, Дідом Морозом і Снігуренькою, вирушають у подорож по всьому світу і встигають побувати у різних країнах. Крім веселих пригод та доброзичливих іноземців, їх чекає зустріч із бабою Ягою та нечистою силою. І ведь день такой настрой, будеш словно заводной. Але здолати їм мандрівників не вдалося. Мешканці острова все ж потрапили на веселе святкування Нового року і навіть поспівали щедрівки. Мешканці Кліматажара побачили, як падає сніг, танцюють сніжинки і дізналися у Діда Мороза, що треба робити, щоб отримати подарунок. Во-первых, вести себя хорошо, слушать родителей, учиться хорошо в школі, і подарок буде обеспечен. До весни колектив «Діти Індиго» обіцяє підготувати новий мюзикл. Адже спекотна дорога у Новий рік глядачам надзвичайно сподобалась. Нам захотілося наконец-то отойти від стандартних отчетних концертів і зробити щось необычне і приємне, в першу чергу, для самих дітей. Це опыт, которого вони ще не мали. Я дуже довольна, як дітки зуміли в цій складній ситуації себе проявити. Вони старались не подавати виду, якщо були якісь такі технічні моменти, не залежні від них. И, в общем-то, как настоящие артисты, они должны уметь и должны быть готовы к разного рода сложным ситуациям. Ты долго готовилась к выступлению? Да, очень долго. Не знаю, может, полгода где-то. Почему тебе так нравится петь? Мне нравится очень дарить радость людям. И вообще мне нравится, ну, когда я пою, я наслаждаюсь просто этим. Что ты загадаешь на Новый год? Я загадаю на Новый год, чтобы у всех было все хорошо и чтобы у них все получалось. Глядачі подякували юним артистам гучними оваціями, а деякі поділилися із Дідом Морозом своїм новорічним бажанням. Загадаю, щоб усі воєнні в зоні АТО вернулись додому. Мілі пирати.
Остаться дома – тип-топ новини. Наш улюблений театр юного глядача зробив чудовий подарунок харківським дітям. Нову виставу «Яскраво та весело». Прем'єра пройшла блискуче. Я так хотіла побачити нову виставу театру юного глядача «Синдбад-мореход». Так-так, хотіла, бо моя мрія збулася. Сьогодні ми йдемо на прем'єру. Яскраві вбрання східних красунь, багато танців та бійок, які особливо сподобались хлопцям. Нова прем'єра театру юного глядача просто зачарувала своєю красою та емоційністю. Щоб історія про пригоди Синдбада була цікавою, над сценарієм працювали майже півроку. Тож сумувати під час вистави не доведеться нікому. Крім нового зрителя, ми зробили інсценіровку, зробили нову п'єсу, такі нові приключення Синдбада-морехода. Така у нас вийшла історія любви, може бути, останнє путешествие Синдбада. По нашій версії, після того путешествия, можливо, він женився, навіть невозможно, наверняка. Вот. Це історія о том, як похитили царевну Зумруд, і як Синдбад-мореход, путешествие по різним странам і городам-островам, нашел ее и спас. Глядачі від вистави просто в захваті і з задоволенням ділилися враженнями. Всего Синдбад-мореход. Мне тоже. Он... А чем? Ну, потому что он... Он смелый и всегда верит в себя. И еще он как бы хорошо играет сам. Не могу тебя спустить, миле-миле. Я тебя... У театрі юного глядача збираються відкрити експериментальну сцену. На ній будуть показувати переважно якісь цікавинки та незвичайне режисерське рішення. Директор театру поділився з нами новими ідеями. Мона – спектакль для дітей. Такого у нас ще не було. И мы дали приглашение режиссеру на следующий этап «Артюзарта» с тем, чтобы он показал уже свои ощущения, свое понимание этой пьесы в рамках показа. То есть уже с артистом, уже с разработкой, с режиссерским решением. Настя Садома, тип-топ новин. Дорогие друзья, в эти праздничные дни мне особенно хочется обратиться к юным жителям нашего города. Дорогие детки, мальчишки и девчонки, я знаю, точно знаю, что вы каждый год ждете этого праздника. Потому что новогодний праздник – это всегда подарки, это всегда веселье, это всегда хорошие сюрпризы, это всегда новогодняя елка, Дед Мороз со Снегурочкой и много-много интересного. И особенно Новый год – это исполнение желаний. Так вот, я хочу пожелать вам, мальчишки и девчонки, чтобы не только в новогоднюю ночь, но и всегда ваши желания исполнялись. С Новым годом, мои юные друзья! Ну, а теперь, уважаемые взрослые, я точно знаю, что каждый из нас когда-нибудь дохотел вернуться в детство. Но, к сожалению, это у нас уже не получается. Но, тем не менее, один раз в году мы имеем эту возможность. И обязательно в новогоднюю ночь станьте, будьте детьми. Всего вам самого доброго и хорошего
в новом году. С Новым годом! А зараз у нас церкові гості. Хлопці закального гурту «Тріода» завітали до Харкова. Спілкувалася з гостями наша журналістка Настя Садома. Мені дуже подобається брати інтерв'ю у зірок. Вони такі цікаві співрозмовники. «Тріода» після вокального шоу «Х-Фактор» став дуже популярним. Тепер хлопці – справжні зірки. Але в житті вони дуже щирі і прості. До того ж, дуже люблять Харків. В Харкові дуже часто буваємо, запрошуємо. Нам приємно те, що Харків нас любить так. Володимир, Олександр та Андрій розповіли, що дуже люблять співати ліричні композиції про кохання, але часом переглядають свій репертуар. Знаєте, це вже по відчуттю. Ми бачимо, які в нас є композиції, і відчуваємо людей, підбираємо якось так. Так. Хотілося сказати те, що зараз ми бачимо, яка ситуація в країні, хотілося щось підібрати патріотичне. «Тріода» подорожує з концертами по всій Україні. І хлопці цьому дуже раді, бо з дитинства мріяли бути співаками. Ми хотіли бути артистами, ми хотіли співати. Бо тут ми на сцені, тут ми співаємо для людей. Це наша мрія. Для дітей, які теж хочуть стати зірками, у хлопців з «Тріоди» є одна проста, але дієва порада. Потрібно вірити в себе, любити свою справу, працювати, ходити в музичну школу для дітей, займатися над собою, слухати батьків і все вийде. Ну, ми ж так робили, хлопці, правда? Так. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Настя Садома, «Тіп-топ новини». Вітаю вас Новим роком і з Різдвом Христовим. З вами була Настя Веркіна і програма «Тіп-топ новини». Більше новин на нашому каналі в Ютубі TV «Тіп-топ Ньюс». Побачимо за тиждень. Бувайте! Если кончится мороз, снег растает белый, что же Дедушка Мороз бедный станет делать? Побежит с него вода ручейками на пол, с бороды его тогда тоже станет капать. Добрый Дедушка Мороз, миленький, любименький, спрячься, Дедушка Мороз, в нашем холодильнике. Програма виходить за підтримки Харківського театру для дітей та юнацтва.